Директор ПСП «Добробут», що в селі Тинівка Жашківського району, Василь Олександрович Присяжнюк надсилає найщиріші, найпалкіші вітання усім жінкам свого підприємства, села та Жашківського краю з нагоди чудового весняного свята 8 березня. Усе найдорожче, що є в нашому житті – щастя, радість, кохання – пов'язане із жінкою. Будьте коханими і кохайте, а ми, чоловіки, робитимемо усе, аби ви почувалися щасливими. Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну. І березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Це чудо в усмішках чарівних, у морі квітів навкруги. Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі. З 8 березня щиро вітаємо, вам любов і тепло віддаємо. Хай у серці весна розквітає і життя щасливішим стає.